Один військовий загинув, ще одного поранено на Донбасі. Бойовики атакували підрозділи об'єднаних сил забороненої зброї поблизу хутора Вільного. Неспокійно в районі селища Зайцевого. Докладніше розкаже Геннадій Вівденко. Досвідчених бійців цікавить тут лише шум важкої бронетехніки. З того боку ці звуки вже стали постійними щоночі. Люди вже, як кажуть, не перший рік воюють, полезуть, вони своє знайдуть. З їхньої сторони каталася тяжела техніка, гусянки, танки, тому що турбіни гуділи. Робота техніки, причому техніки тяжела. Причому це явно на передньому краю, тому що чутно слышно двигателі тяжелої техніки. Це явно не Жигулёнок. Вночі на цьому напрямку під селищем Зайцеве знову обстріли з мінометів калібру 82 мм та 120. Ситуація тут, звісно, так сказати, не з легких, що я можу вам сказати. Люди, вони тут не жаліють, ні гражданських. Ладно, ми вже воєнні, як говориться, виконуємо свій долг, все таке. Але вони, у них нічого нету. Вони зачастую ведуть мінометний обстріл. Летить і мирне населення в село. Для них нічого святого нету. За спинами наших військових кілька десятків мирних мешканців у вже майже зруйнованому селі. Армійцям за наказом командування ООС дозволений вогонь у відповідь. Начали популькувати, вистрілюватися. Да. Ну, ми на провокацію не піддаємося, значить ми ж. Ну, позавчора ми ж ні одного навіть не вистрілили. Ні, вистріли, нічого не це. Ну, коли вже працює таким калібром, то треба висікати, тому що якщо почнуть сипати мінометами, ззаді люди, село, люди, які живуть. Вони стіснялися? Вони стіснялися? Та ні, ну я взагалі говорю, що ну, так, ми теж маємо брати до уваги це. Погода теж вносить свої корективи. Погодні умови зараз на Донбасі дуже мінливі. Зараз, наприклад, дощ. Разом з водою бруствери сповзають на дно окопів. Траншеї весь час чистять, але роботу доводиться щодня знову поновлювати. Ворог на Донецькому напрямку, хоча й дещо знизив інтенсивність обстрілів, та бійці розслаблятися не поспішають. З автоматами ходимо, з броніками, аптечку, каже, носять, тому що без цього, ну, не можна. Це ж не глибокий тил. 14-го року. Пильність ми не втрачаємо. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Валерій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.